Київські футболісти зараз вирішили розташуватися на чужій половині поля за 101. Це так само дуже важливо. Психологічні моменти, з м'яча, але на кого? Чому немає удару? Є удар, заблоковано, але Львівський рух. Ну, але, звичайно, очки рахувати ще дуже рано. Команди зіграли, скільки там, 16,5 хвилин і грати ще ой-ой-ой, як багато. Данням з ауту. Остап Притула на Рудюка. По центру, намагаючись пробитися через захист Дніпра-1, але в останній момент відбилися все ж таки дніпряни. Брікнер. Непоганий пас від Брікнера на Лейоуса. Технічно! Футболіст з Ізраїлю входить у штрафний майданчик, віддає на козло. Ну, і команди руху. Ну і інший легіонер. Це от він щойно віддав передачу в останніх вдалих іграх. Це означає, що діяти вдало попереду. Хороша передача. Знайшла Руніч, Лейоус, знову Литвиненко, Лейоус, заставний і відразу підключається. Лейоус вирішив через це. Лейоус. Другий тайм. Окрилені футболісти руху, зрозуміло, підуть вперед. Ну, а дніпрянам потрібно починати все спочатку. Зараз Лейоус, простріл! Який момент зараз у Львівську. Все ж таки активність, вона приносить плоди. У, ще одна атака. Лейоус вирішив обіграти. Передача. Дивіться, як технічно зіграв ізраїльський футболіст. До воротаря м'яч не доходить. Таким чином рухівці мають можливість організувати наступну атаку. Вільний Василь Руніч від Лейоуса отримав м'яч. Відразу на допомогу мчить Притула в штрафному майданчику. Простріл. Знову Руніч. Технічно. І рахунок стає все ж таки 2-1 на користь львівського руху. І ось таке святкував. Допрацював до кінця і таки дотиснув суперника у цьому епізоді зараз футболіст руху. Маємо 2-1. 2-1 на 77-й хвилині зустрічі. Львів'яни були активніші. Львів'яни створювали. І швидко знову м'яч у львівського руху. Знову Литвиненко. Постріл Литвиненко. Блискучий гол. І це, мабуть, крапка у сьогоднішньому поєдинку. Капітан забиває гол на 86-й хвилині матчу. 3-1 на користь руху. Ну, якось не змогли вийти із захисту футболісти.